Подарунки різні бувають. Коли валентинки, коли ще щось. Мій чоловік завжди знає, чого я хочу. Переважно, що дарували на Валентина? Та валентинки, ходили гуляти. Таке, щось романтичне. Раніше такого не було. Як ми були молоді, ми тоді не святкували. Ну, а ваше ставлення взагалі до такого свята? Ну, як вам сказати? Ну, може, хай молоді святкують. Хороше свято. Можна показати, наскільки ви не байдужі до своєї другої половинки. А що даруєте своїй другій половинці? Квіти, шоколад, різні подарунки, такі м'яку ігрушку або щось оригінальне. Святкуєте День закоханих? Не дуже. А чому? А що, треба? На даний момент ніяк, тому що нема другої половинки. А взагалі, ну, зазвичай дарували якісь подарунки? Дарували. Плюшові медведики, квіти, таке всяке різне. Коробки конфет, шампанське. Ви святкуєте День Валентина? Так. Що будете дарувати дівчатам? Валентинки. Подобається це свято. Даруємо один одному подарунки, веселі всі вдома. Старикам уже таке. На молодіжі, я думаю, то має потрібно. Ті чувства їхні молоді. Коли моя молода була, святкувала. А що переважно дарували? Саме переважно поцілунок. Можемо вам побажати. Кохайте і будьте коханими.